Українці готові йти в Європу радше віртуально, аніж реально. На вуличну акцію «За рух на захід» до Маріїнського парку прийшло ледь не вдвічі менше люду, аніж зголосилося через інтернет. Настрої євромітингувальників далі. Їх 200 без політичних прапорів. Вчора домовились в соцмережах гуртом іти в Європу. Сьогодні пішли до Верховної Ради. Бо український президент, що мав сьогодні в Брюсселі домовлятися про асоціацію, полетів на Кубу. Ми виступаємо за інтеграцію з Кубою. Створення спільного союзу, підтримуємо президента. А інколи варто владу підтримати і довести її зусилля просто до абсурду. Всі прекрасно бачать, що таке Європа, що таке східний напрямок і куди нам краще. У нас чисто шкурний інтерес. Ми хочемо, да, ми хочемо жити багато. Ми хочемо, щоб у нас були нормальні машини, іномарки. Президент на Кубі, прем'єр у Києві на засіданні Кабміну розповідає про зону вільної торгівлі на теренах СНД. Треба чітко розуміти, що відбулось вівторок. У Європі з'явилась нова величезна зона вільної торгівлі, причому унікальна. Ця зона вільної торгівлі об'єднує країни з населенням понад 260 мільйонів. Експерти визнають, вільна економічна зона – це завжди добре. І Європа аж ніяк не проти. Інтеграції заважає політика. Євроспілка вимагає компромісу в справі Тимошенко. Україна не має права виставляти додаткових умов до цього процесу, оскільки вона в тому в пріоритетах Європейського Союзу може впасти ще нижче. Європейський Союз має, маючи своїх багато проблем, з радістю перехреститься і угоду про асоціацію з Україною підписувати не буде. Ми сьогодні займаємо позицію, з якою наші партнери не хочуть рахуватися. Справа Тимошенко – це, я переконаний в тому, що пройде час, і все воно стане там на свої місця. Якщо вона не винна, прийме суд рішення. Цією тезою президента учасники мітингу не згодні. Не втямлять, хто то є ми. У нас є президент, наприклад, який каже, що його думка – це думка України. Але ви можете сказати, що це саме так? Мітинг скінчився, учасники домовились влаштовувати європейські дні щочетверга, аж до підписання документа про асоціацію. Дмитро Литвиненко, Ганна Руденко, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.